Ось ця автоцистерна ЗІЛ-130 відтепер допомагатиме гасити пожежі добровольцям місцевої пожежної команди Сюртівської територіальної громади. Вже з нового року вони офіційно будуть забезпечувати пожежну безпеку у цій громаді. Це дуже потрібна річ, тому що є і стратегія реформування нашої служби, і ініціатива міністра внутрішніх справ щодо створення добровільно-пожежних частин на території України. Пожежна команда добровольців з'явилася на Ужгородщині вперше. Місце її дислокації – в селі Малі Гаївці. Зголосилися працювати близько 40 добровольців-вогнеборців, що прибуватимуть на місце пожежі за дзвінком. У складі команди будуть 4 штатні водії, серед них і Золтан Калман. Ми навчались тут добровільно, ми тут добровільці почали. Тут дзвонили пожар, виїжджали на пожари. Дуже-дуже багато допомагали Ужгород, ЧОП, Добрянським. І справедливо, що людям можемо допомагати. Ну, думаю, що це дуже добра справа, якщо людина може другому допомогти. Водії отримуватимуть зарплатню з бюджету громади. Таке рішення прийняли депутати. Голова територіальної громади Арпад Пушкар розповідає, протягом року у Сюртівській ОТГ було 5 пожеж. Це Малі Гаївці немножко далі від города і дуже довгий час займає, поки сюди пожарна машина виїжджає. Значить, ми вирішили з депутатами сільської ради, прийняли положення про добровільну пожарну дружину, погодились з областям, подали на погодження в Київ. Новоспечені вогнеборці обіцяють гідно виконувати покладені на них обов'язки. Жителі громади ж сподіваються, що відтепер усі 12 населених пунктів Сюртівської територіальної громади будуть ще краще захищені від вогню.